Зомбі заполонили острів Ківест в американському штаті Флорида. Там розпочався фестиваль з нагоди Геловіну. Близько 6 тисяч людей одягли костюми мертвяків, розмалювали обличчя та проїхали набережною. Це перше масове гуляння в штаті після урагану Ірма, який пронісся тут у вересні. Фестиваль відбувається щороку перед ніччю всіх святих. Триватиме він до кінця тижня.